Вітання! Мене звуть Денис Бігус і давайте поговоримо про бронювання від мобілізації. Взагалі, не зовсім. Я почав писати цей текст про бронювання і дописав його майже. І в цей момент з'явились новини про закон про саму мобілізацію. І оце я вже зараз довношу, і мені, якщо чесно, вже нічого не хочеться, тільки сумно матюкатись і все. Але чорт з ним. Почали про броні, то давайте вже про бронь. Очевидно, що це відео з'явилось через оцей інтернет-шторм про бронювання цирків, медійників, що клепають контент для єдиного марафону і там насправді багато ще кого. Але воно не для того, щоб поугарати. Усе і так, зрештою, знов звелось до бугагашечки про цирк в різних формах. Подарувало оцей шикарний мем «Вовк у цирку не виступає, але бронь є бронь». Все, розходимось, чекаємо на наступний срач. Щось подібне вже було, коли бронювали футболістів, та й до них було, і ще буде, коли виявиться, що сушисти теж представники критичної інфраструктури, що буде приблизно через 7 хвилин. Тому що вся система бронювання, вона ідіотська. Чи, окей, не відповідає ситуації, чи здоровому глузду. Причому, я оце посидів над цифрами трохи, вона ідіотська в найгіршому форматі. В форматі дрібної, тупої і дуже помітної несправедливості. При цьому за цими жартами про Шапіто, про неї, систему, не дуже то й говорять, а там є про що поговорити. І от цим і займемось. До речі, я, а не Світлана чи Настя, я записую це відео, щоб позбавити шановну аудиторію щастя написати в коментах «Ти сама на війну не підеш». Пишіть це мені. Я там 2 роки був, я ще явно буду, тож смаліть, котики. Буде неприємно. Так от, про бронь. Уся сьогоденна процедура бронювання, яка дарує нам так багато емоцій, базується на постанові Кабміну номер 76 від 27 січня 2023 року. От якраз рік після вторгнення, Херсон повернули, контрнаступ анонсовано, погнали бронювати. Окей, бронювали і до цього, але там була процедура, яка занадто була заточена під оборонку за відгуками і некоректно писати під тиском бізнесу, але в ході складної дискусії з ним цю процедуру змінили і розширили. Тепер трохи нудного, просто щоб ви адекватно уявляли, чому все саме так, як є. А там далі буде веселіше. Так от, у січні 2023 року Кабмін визначив механізм бронювання підприємствами співробітників і критерії, які саме підприємства можуть цим механізмом скористатись. Це, на перший погляд, та що там, і на другий теж, цілком об'єктивні критерії. Не додовбешся. Що цирк, що секретне конструкторське бюро, що сушисти, що інженери, хто завгодно, залітають в ці критерії аж бігом. Отож, базовий механізм наступний. Бізнеси звертаються до центральних органів влади, типу Мінкульту, або до обласних військових адміністрацій і кажуть, ми відповідаємо критеріям, от пруфи. Органи або адміністрації перевіряють, кивають, підшивають в папочку, подають на затвердження або в Генштаб, або в СБУ чи в службу зовнішньої розвідки. Після затвердження цих списків вони передаються в Міністерство економіки, яке приймає остаточне рішення. І трохи дивно бачити Мінекономіки на вершині цього харчового ланцюжка, але окей, такий порядок. На практиці припускаю, що кількість запитів на бронювання значно перевищує пропускну здатність що Генштабу, що Мінекономіки опрацьовувати цей потік усвідомлено. Далі будуть цифри, таких запитів тисячі. Я маю підстави вважати, що їхня роль зводиться зрештою до простановки штампіка і підшивання в папочку. А головний конкурсний відбір проходить саме на рівні центральних органів влади і військових адміністрацій, які формують списки. Тут зрозуміло. Окей, рухаємось далі. Списки за критеріями. Давайте ж на них подивимось.
Критерії в тій самій постанові Кабміну, навіть клікати нікуди не треба. Я сподіваюся, ми зможемо адекватно намалювати якісь піктограми, щоб поки я дійду до останнього критерію, ви ще пам'ятали перший. Давайте, зберіться. Це важливо. Критерій перший. Загальна сума сплачених підприємством податків перевищує 1,5 мільйони євро на рік. Податки тут в широкому розумінні, тобто там всі збори, всі ЄСВ, всі відрахування, т.д. Все. Трохи пальцем в небо. Можете поправити мене в коментарях, але цьому критерію відповідає бізнес з виручкою десь приблизно у 40 мільйонів гривень на місяць. Другий критерій. Надходження в іноземній валюті 32 мільйони євро на рік або більше. Кредити не рахуються. Тут все ясно. Підприємство має стратегічне значення для економіки і безпеки держави. Спокійно, тут ще не про цирки. Значить, там є перелік стратегічки ще з 2015 року. І хоча в мене є відчуття, я на нього подивився, що від окремих підприємств із стратегічного там залишилась лише назва, загалом все очевидно, машинерія, енерго і тому подібне. Увесь цей перелік, десь під 1000 підприємств, він не надзвичайно великий. Підприємство має важливе значення для територіальної громади. Критерії визначає територіальна громада, ну, точніше, місцева адміністрація. Всі танці саме в цьому клубі. Тому про це буде детальніше, але спочатку доб'ємо перелік критеріїв, які добувають нас. Відсутність заборгованості зі сплати ЄСВ. Так, відсутність заборгованості по ЄСВ. Це окремий критерій. Ви скажете: Денис, чого ти придовбався? Відсутність заборгованості по ЄСВ для бізнесу – це нормально. Саме до цього і додовбався. Ви, мабуть, просто поки не викупаєте прикол. Я далі поясню. Розмір середньої зарплати працівників не менше розміру середньої зарплати у регіоні за 4-й квартал 2021 року. Це приблизно 15 тисяч гривень. Це не дуже складний критерій. І, до речі, дуже схожий на попередній. Підприємство є резидентом Дія Сіті. Михайло, моя повага, годна реклама. Отож, є 7 критеріїв. Щоб заскочити в бронепотяг, підприємству потрібно відповідати не всім, лише 3 з них. А деяким, доволі багатьом, насправді, я не буду їх перераховувати, ну, типу комунальним, енергетичним, ветеринарним, медійним, фізкультурним і так далі підприємствам, достатньо відповідати не 3 критеріям, а лише 2 з 7. Тепер дивимось. Один із цих критеріїв – це відсутність боргу по ЄСВ. Тобто те, що податкова і так вимагає. Другий – зарплата вище 15 тисяч гривень. Угу. Третій – рішення місцевої адміністрації, що ви важливий. Ну, або дохід у 40 лямів, що автоматично робить вас важливим. Чесно кажучи, оці 2 критерії про зарплату 15 тисяч і ЄСВ виглядають як що є, що нема. Ну, уявіть, треба відповідати не 3, а 5 критеріям, але серед цих критеріїв працівники підприємств – люди, і як мінімум один із них має джинси. Не складно. Я про це. Але, ну, об'єктивно. Об'єктивно – піпець. Я без сарказму, бо є критерії, у них є цифри, нічого немає об'єктивніше за цифри. Ти відповідаєш або ні. Однак, фактично для всіх підприємств, які бронюються не через міністерства, а через місцеві адміністрації, ключовим виявляється пункт, щоб адміністрація визнала мене критично важливим. Як це робить адміністрація? У адміністрації теж є критерії. Денис, ти заїбав, ми хочемо мемів. Терпіть, блять. Тут все буде просто. Для прикладу, візьмемо Київську обласну військову адміністрацію і її критерії. Викинемо ті критерії, які або дублюють там загальнодержавні, або відносяться до категорії працівники-люди. Залишиться аж 3. Мати 10 співробітників, якщо ти аграрій, обробляти 50 гектарів землі і загальне, улюблене. Виробляти товари, виконувати роботи і надавати послуги, необхідні для територіальної громади. І все.
Ну, тобто, там критеріїв більше, але треба, знову ж таки, зібрати лише 3 з них, і частина, знов-таки, добирається просто автоматично, якщо ти хоч трохи більше за ларьок з шаурмою. Якщо 3-4 ларьки, то все, вже не так однозначно. Я знаю, де вони тебе не знайдуть. Я узагальню. І це буде, як і всі узагальнення, не 100% точно, але цілком реально. За наявної системи бронювання, системи, в якій спочатку бронюється стратегічка, потім держоргани, потім ще багато чого, а всім, хто не потрапив в Держкомуненерг і так далі, треба мати аж 10 працівників і дозвіл від місцевої адміністрації. І головне, зауважте, як солідний, кабмінівського рівня і захмарної об'єктивності перелік критеріїв фактично звівся до вирішення комісії на місцях. Давайте ж подивимось, який результат цих критеріїв. На прикладі тієї самої Київської області. Тут Настя Осенко моніторила цю тему з бронюванням ще раніше, збирала документи, мало бути якесь розслідування, але вона не встигла, а я під оцей циркохайп відібрав в дитини тему. Коротше, є в нас протоколи, які ж підприємства Київська область визначила критично важливими для громади. За об'єктивними критеріями, звісно. Протокол номер 17 у вересні минулого року, протокол номер 22 у листопаді, тобто в середньому по парі протоколів щомісяця. Що ж там всередині? От є проєктувальна компанія. За її бронювання 19 проти 1. Є виробник ліфтів за всі 20. Давайте я не буду просто перелічувати все. Все, пропускаємо позиції, які здаються адекватними. Там далі йде залізобетонний завод. І хочеться вірити, він зараз херачить в 3 зміни для виробництва укріплень. І перейду до питаннячок. Питаннячка. Що там робить виробник приправ? Приправка. За її бронювання 20 членів комісії. Один з критеріїв, які ми бачимо в протоколі, це виготовлення продукції, яка не має аналогів або обмежена на внутрішньому ринку. Рілі? Ні, в них на пачці приправок написано, що стерилізовані парою прянощі тільки в них. Але правда ж це не стало критично важливим для держави нюансом? Чи ось критично важливий для області Єгерзунд? Чого? А я можу одразу і відповісти, бо лосось так іде на неріст, що Єгерзунд заплатив 1,5 мільйона євро податків на рік. Об'єктивно. Але його наявність трохи нелогічна, правда? Там навіть 2 голосуючим так здалось. 18 за, 2 проти. Оболонь, Епіцентр, Водафон, 5 канал, Приватбанк, Інтергума, Укренерго, Сільпо, Укрзалізниця, 1+1, Хор імені Верьовки, Світ ТВ, Кредит Агрікольбанк, Нова Пошта, Єва, Алло, Комфі, Криворізький державний цирк. Такі різні. Вгадайте, що їх об'єднує? Да. І в цьому переліку я спеціально залишив організації, наявність бронювання у яких не викликає питань. Просто, щоб контраст так був. В принципі, за наявними нині критеріями, абсолютно будь-який бізнес, установа, організація, практично хто завгодно, має можливість забронювати половину військовозобов'язаних працівників. Було б бажання і вміння прокомунікувати це з військовою адміністрацією. Можна навіть більше половини, було б ще більше бажання. І це бажання є, звісно. І я його прекрасно розумію. Серйозно. І 1,5 мільйона євро податків на рік від Єгерзунда, чи навіть більше, це дуже потрібні бюджету гроші. І на кожного військового, каже нам Шмигаль, потрібні 8 цивільних, щоб його утримувати. І методика бронювання розроблялась з врахуванням економічного балансу і запитів бізнесу, якому потрібні працівники. Це ясно. Ясно. Але от прямо в цю хвилину, от чесне слово, не коли я записую відео, коли я пишу цей текст, з'явилась новина про те, що із законопроекту про мобілізацію на прохання головкома викреслили і так примарну норму про демобілізацію тих, хто відслужив 36 місяців.
В неї, якщо чесно, не те, щоб хтось сильно вірив, але вона давала певну надію. Вгадайте, чому її викреслили? Ну, тому що по факту нема ким замінити. І, до речі, вибачайте, якщо далі текст буде вже не таким поміркованим. Я стараюсь просто... Так, про бронювання. Я спробував знайти якісь загальні цифри заброньованих. Вони знаходяться, вони офіційні, вони тільки не дуже б'ються, якщо чесно. Але вже що маємо? В новині Мінекономіки, яку вже видалили, говориться, що у жовтні 22-го до запровадження порядку, який ми обговорюємо, було 700 тисяч заброньованих. Станом на 13 березня 2023 року було 2,5 тисячі чинних наказів на бронювання, за якими заброньовані 528 тисяч людей. Це дані Кабміну, є навіть розподіл по секторах. Далі. У січні 2024 року видання «Тексти» запитало у Мінекономіки, скільки зараз. Мінекономіки не сказало, але сказало, що на листопад було вже не 2,5 тисячі, а 16 тисяч наказів про бронювання. Спокійно, там попередні були прострочені і поновлені, окей, вони мають термін, за який спливають. Це значить, що додалося ще 13 тисяч наказів. Запам'ятайте цю цифру, ми до неї, кажуть, повернемось. Загальну кількість заброньованих міністерство у січні 24-го не повідомило, але надало ось таку табличку з відсотками заброньованих за різними напрямками. Якщо порівняти першу і другу таблички, суттєвих змін в пропорції немає. Далі. В березні цього року Шмигаль каже, що заброньовано 700 тисяч. Іронічно, що прем'єр це каже в контексті того, що треба зробити справедливішу систему бронювання. Не встигли до циркових вистав. В квітні з посиланням на голову Комітету економічного розвитку повідомляють, що заброньованих 540 тисяч. 700, 528, 700, 540. Я розумію, що туди-сюди прогубить 160 тисяч заброньованих. Хто рахує? Але, якщо чесно, хотілося б конкретики, бо це якби 16 надукомплектованих бригад, на секундочку. А ще конкретики хотілося б тому, що за підрахунками Європейської бізнес-асоціації, чоловіків віком 25-60 офіційно працевлаштованих в нас 2 мільйони 700 тисяч, плюс 600 тисяч активних ФОПів, плюс мільйон, які вообще ніде не числяться, мабуть, працюють на конверті. І оці 4 з копійками мільйона, окей, там ще 5, можливо. Це і є мобрезерв в сухому залишку. І чверть його ще спробуй знайди, а чверть старше 50. Без образ, шановні діди, я якраз на тому етапі, коли хребет після броніка вже треба чиніть, але 50 плюс ще можна називати дідами, почуваючи себе молодим. І так, для вибірки у реальні 3 мільйони, можливо, резерву, 500-700 тисяч заброньованих – це, нічого собі, такий відсоток. Але, попри це, ключова проблема бронювання і оцих критеріїв, вона не в цифрах. Бо навіть, якщо взяти максимум 700 тисяч людей заброньованих, то я не сумніваюсь, що більшість з них реально має не те, що юридичні підстави, має сенс бронювати. Я бачу розподіл по напрямках. Енергетика, транспорт, АПК, ОПК. Дивовижно, ОПК лише 5% чогось. Але більшість, це я побуду оптимістом, нехай 90%. В 10% потрапляють формально, по всім критеріям годні. Приправи, лососі, продуктові мережі, цирки, телеканали, магазини електроніки. Я думаю, вони пройшли як стратегічний телеком, чи знову ж таки просто на податках. Футбольні клуби, тут я взагалі хази, як вони пройшли. Регіональні комунальні ЗМІ, оце все. 10% – це 70 тисяч заброньованих військовозобов'язаних. І чорт з ним. Те, що просто ще 70 тисяч заброньовані – це не головна проблема. Можливість
в якійсь регіональній комунальній конторі застрибнути на цей бронепотяг і, так би мовити, монетизувати бронь співробітників, чорт з нею. В цій сфері ТЦК такий монополіст, що жодним регіональним демпінгом їм конкуренцію не скласти. Проблема в тому, що ця побудована на формально правильних критеріях несправедливість, яка запакована в цих 70 тисячах, вона відчутна. Її видно. Я знаю, наскільки великі проблеми у бізнесу з робітниками. Я можу зрозуміти, що бізнес, намагається їх вирішити люб'язно наданим Кабміном способом, який вони вибороли. Не всім вдається, бо конкуренція – основа бізнесу. Це ясно. Але от я дивлюсь на вакансії, які познаходили там ті самі тексти. Про охоронців у торгівельному центрі, про продавців у супермаркетах. І в цих вакансіях вказана бронь. І мережа придомових магазинів відноситься до критичної інфраструктури. Остання барикада з норвезького лосося. Стратегічна паприка, стерилізована паром. Цирк. Чесно, я намагаюсь не хейтити. Я намагаюсь усвідомити. Я намагаюсь відсторонено прочитати пояснення Мінкульту про ці цирки. Що, да, цирк – це культура. І забронювали вони десяток високоспеціалізованих гімнастів чи кого там. І ще десяток всього ж там цирку воюють. І сам цирк багато працює. І клянусь, я все одно не можу зрозуміти, що критично важливішого в цих гімнастах в порівнянні, не знаю, з акторами якогось театру, який у бронь не потрапив, чи з електронщиками, чи інженерами, які збирають дрони, чи ще щось військове, і в яких броні немає, чи людей, які будують військові об'єкти, теж без жодної броні. Я не розумію. Але ключове паскудство ось в чому. Бронь цих 10 гімнастів, чи 12 футболістів, чи 500 касирів, чи сушиста, як він правильно зветься, стане приводом 100 тисячам людей сказати: та я манав. Ну, чим я гірше за них? Тим, що працюю в неправильному магазині? Тому що реалії такі. Суспільство шукає будь-який привід сказати: віримо в ЗСУ, молимось за вас, сонечки, ненавидимо ТЦК, гребіться там якось без нас. Ніби це в принципі можливо. Я приблизно розумію, як всі ці критерії, норми виникли. Я навіть віддаю належне. Вони якоюсь мірою реально об'єктивні. Об'єктивніше було б лише сказати: кожна компанія має право забронювати 50% співробітників, а у ФОПів поберемо кожного другого рандомайзером. Але об'єктивно і справедливо виявляється не одне і те саме. І мені не вдається переконати себе, не вас, себе, у настільки критичній важливості мережі продуктових магазинів, що навіть імовірність мобілізації частини персоналу – це непоправний удар. Ну, бо відсутність броні ж не означає, що всіх мобілізують. Звідти саме. Я зараз про рітейл говорю не з якоїсь особливої неприязні, в жодному разі, просто цифр загалом мало, а по рітейлу ці цифри є. В середньому по мережах мобілізовані 3-5% персоналу. Я думаю, як і загалом по країні. Чисто, щоб показати, що я адекватний. Я свідомий того, що там нелінійна залежність. Що відсутність самого факту броні відлякує чоловіків від працевлаштування і відбивається більше на прибутках і на податках відповідно. Але я свідомий і того, що оці точки, з яких я нещодавно ще працював як з тилових і безпечних, тепер вже або нуль, або взагалі не наші. І що вказувати у вакансіях можливість броні – це, звісно, зашибісь конкурентна перевага, але це не про здоровий глузд і не про справедливість. Я заходжу на сайт Мінкульту і бачу, що
Все. Не буде більше про цирк. Продакшени і канали телемарафону віднесені до критичних підприємств. І не лише вони. Там обширний перелік. І глибокий перелік. Там до якихось регіональних мікромедіа. І попри те, що як мінімум з деяких каналів я точно знаю, є багато мобілізованих, я знаю це напевне. Скрізь тепер що? Правильно. Телемарафон забронювали. Заєбісь всіх мотивує. Так само, як я не можу усвідомити критично важливу приправку, я не можу усвідомити і критично важливий телеканал. Як я вже казав, система ідіотська. Від критеріїв, які косять під об'єктивність, до формулювань про критично важливі футбольні, комунальні, телекультурно-цирки з лососем. Я не знаю, що з цим робити. Це правда. Зрозуміло, що мобілізацію потрібно проводити. Зрозуміло, що її варто проводити з мінімальними втратами для економіки. Зрозуміло, що ці тези, які обговорювались про бронь, за якоюсь зарплату. Коротше, вся ця хай воюють бідні тема – це повна срань. Окей. В бізнесах дійсно є люди, які критичні для цих бізнесів. І якийсь біохімінженер фармкомпанії чи головний сісадмін нової пошти, без якого ляже база, вони реально корисніші на своєму місці, ніж на війні. Я знаю, як це звучить. Знову ж таки, в ідеальному світі будь-хто потрібніший на своєму місці, ніж на війні, погоджуюсь, але світ який є. Окей. Встановіть якийсь критичний ліміт для підприємств на саме бронювання критичних робітників, які вони самі визначать. Встановіть якийсь захмарний рейд, який підприємство платить за їхню індивідуальну бронь. Та, значною мірою це теж перетвориться у бронювання зовсім не касирів. Я розумію. Але окей, хай вже бізнес вирішує, хто йому реально сьогодні більше треба. Логіст, чи фіндір, чи ще хтось. Але, будь ласка, позбавте суспільство, позбавте мене заголовків про критично важливі... Знов просяться цирки, але мова вже, як ви бачите, давно не про них. Я б на цьому закінчив. Я вже наговорив на мільйон прокльонів в коментарях, але я не закінчу, тому що поки я писав це, полізли новини по законопроекту щодо мобілізації. І раптом вам попереднє було слухати неприємно, то ви вимикайте, бо я, вже не стягую встриманість. Так, це лише законопроект, він після комітету, і його винесуть в залу, і що там в ньому залишиться після всіх правок, прообговорені в залі, я зараз, коли пишу текст, я не знаю. Я думаю, що таке саме імпотентне нещастя, як і прямо в цей момент. Але після істерії, спричиненої бронюванням десятка гімнастів, побачите оце, побачите, що кожен нардеп матиме право на бронь для 2 помічників. Які ж довбойоби. Бронювання для всього Нацполу, НАБУ, БЕП, ДБР, прокуратури і виконавчої служби. І ДСНС, але по ДСНС питань нема. Реальних засобів впливу на ухилянтів немає і впевнений, що не з'являться. Головне, що очікували від цього законопроекту військовослужбовці, оцю міфічну морквину можливості демобілізації після 36 місяців в останній момент викреслили, щоб розглядати колись окремо. Може, навіть реально будуть розглядати колись окремо, але всі розчаруються вже зараз, не чекаючи потенційного розгляду потенційної демобілізації. Потенційність в квадраті. Астрологи оголосили тиждень охуєвання, кількість СЗЧ зросла вдвічі. Якщо хтось ще пам'ятає цю відсилку. Шановне суспільство отримало можливість кивати головою на хай прокурори і помічники депутатів воюють і косить. Поки цю голову, якою всі кивають, всім не знесуть, абсолютно не цікавлячись, які благородні думки в ній були.
Впевнений, що поки це відео монтувалось, десь все так і відбувається. Іронічно, що відбувається, навіть якщо усю цю законодавчу срань в залі позносили. Це політтехнологія пострілів собі в ногу заради еталонного ніхуя. Все, досить.